Начальник відділу служби 102 Головного управління Нацполіції в Тернопільській області, капітан поліції Євгенія Іваськів опанувала незвичайне хобі. Поліцейська займається розведенням бджіл, доглядає за ними та переробляє продукти бджільництва. Ідея поставити один вулик ще кілька років тому виникла у мами Євгенії. Жінка хотіла, аби маленькі комахи запилювали цвіт у їхньому садку. Мама бджільництвом не займалась, але десь теоретично більше підкована, чим я, оскільки її рідний батько цим займався. Тобто наш покійний дідусь, якого я, на жаль, майже не пам'ятаю, вирішили відновити оцю, десь, можна сказати, закинуту традицію бджільництва. Дівчина зацікавилася бджільництвом не одразу, хоча завжди відчувала симпатію до цих маленьких трудівниць. Захопилася пасікою років 5-6 тому. В бджільництві – самоучка. Опановувати нове захоплення допомагала спеціальна література, інтернет, відвідування фестивалів, форумів та ярмарок. Йшла на пасіку, працювала, але з часом виробився, бджола жалить, і імунітет виробився, і на даний момент я йду без жодних захисних засобів, і відповідно вони мене жалять, але опухлості немає. За останні роки пасіка Жені зросла до 20 вуликів. Спочатку бджіл купувала, а сьогодні вже розводить самостійно. Усі сім'ї для неї рідні, усіх любить однаково, зізнається вона. Зайнятість на роботі не дозволяє їй приділяти достатню увагу своїм маленьким підопічним, але кожен вихідний чи вільний час намагається віддати бджолам. Вулик – це якби є маленька держава своїми законами і правилами. Кожна комаха в ньому, бджілка, працює за своїми правилами, і в кінцевому є результат. У мене є дві породи бджіл, є карпатки, є бакфаст. Відповідно, перевагу віддаю бакфастам, оскільки вони такі миролюбимі, більше працьовиті, стійкі до холоду. Найважче, зізнається Євгенія, коли є втрати в бджолиній сім'ї. Вони також, як і всі живі істоти, хворіють. Небезпеку несуть також і недобросовісні фермери, які кроплять свої поля отрутохімікатами. Але навіть при втратах руки Женя не опускає, і у її планах не лише медозбір. Вона переконана, щоб бути пасічником, треба всього лише не боятися, а любити бджіл, бо це єдині комахи в світі, які виробляють їжу для людей. І тоді все вийде. Для Євгенії пасіка – це не бізнес, а хобі, від якого вона отримує задоволення і відпочиває душею.